Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас пам'ятна монета «Київська фортеця». Вона присвячена одній з найбільших кам'яно-земляних фортець у світі, яка збереглася до наших днів. Комплекс унікальних фортифікаційних споруд, який формувався протягом багатьох століть. Сьогодні Національний історико-архітектурний музей «Київська фортеця» – це унікальний музейний комплекс, багато споруд якого пов'язані з історією громадських визвольних рухів України. На аверсі монети, на тлі стилізованої композиції, присвяченій Київській фортеці, угорі зображено малий державний герб України, під яким напис «Україна». Унизу на дзеркальному тлі – ключ, під яким напис «5 гривень 2021». І логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено композицію «Київська фортеця з висоти пташиного польоту», праворуч від якої схема укріплень фортеці. Унизу напис «Київська фортеця 18-19 століття». Тираж монети 40 тисяч штук, 15 тисяч з них були випущені в сувенірних упаковках і 25 тисяч в капсулах. Крім звичайної монети, ще була срібна з номіналом 10 гривень, вагою 1 унція. Тираж срібної монети 3 тисячі штук. Ця монета належить до серії «Пам'ятки архітектури України». Напишіть в коментарях, чи є у вас монети з цієї серії. Цікава монета, але навряд чи я зберу всю серію. Вона бере початок ще з 2001 року і налічує 52 монети. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.